Мене звати Тетяна Гневюк, я адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатське об'єднання Ambassadors. Впродовж багатьох років я ефективно захищаю інтереси клієнтів в судах України та поглиблено вивчаю психологію поведінки учасників судового процесу. В першому епізоді ми говорили про маніпуляцію як форму впливу і про межу між етичним і неетичним. Важливо зрозуміти, це не локальна юридична дискусія. Питання прихованих намірів десятиліттями досліджується в міжнародній теорії переговорів, зокрема в межах Harvard Negotiation Project. І висновок там дуже простий. Вплив є неминучим. Обман – ні. В міжнародній практиці переговорів це називають створенням хибних очікувань. Класики Гарвардської школи перемовин Роджер Фішер і Вільям Юрі ще в 1980-х роках чітко розмежували позиції і наміри. Позицію можна не розкривати, але вводити в оману щодо намірів – це вже не стратегія, а маніпуляція, бо вона руйнує довіру як системну категорію. В кожній судовій справі є два рівні. Те, що говориться вголос, те, що насправді відбувається. Наприклад, позивач заявляє «Я хочу справедливості», а насправді хоче виснажити опонента процесуально, можливо, затягнути справу. Я розділяю приховування намірів на 5 рівнів. Від цілком легітимного до майже кримінального. Рівень 1. Стратегічне мовчання. Зелена зона. Ви готуєте експертний висновок. Не повідомляєте опонента заздалегідь, ви плануєте допит свідка, не розкриваєте список питань. Ви маєте альтернативну правову позицію, залишаєте її про запас. Чи це етично? Абсолютно. Адже це професійна робота. Давайте чесно, адвокат не зобов'язаний розкривати свою стратегію опоненту. Це абсурд. Але якщо я готую експертний висновок, я не зобов'язана попереджати протилежну сторону заздалегідь. Якщо я планую допитати свідка про конкретні обставини, я не маю телеграфувати свої питання. Я не даю хибної інформації. Просто я не даю жодної інформації. Аналогія. Покерист не показує свої карти до кінця гри. Це не обман, це гра. Рівень 2. Двозначність. Жовта зона. Ви використовуєте формулювання, які можна тлумачити по-різному. Наприклад, ми не виключаємо можливості мирової угоди. Звучить як готовність, але насправді не обіцянка. Не виключаємо не означає прагнемо. Чи це етично? Так, але до певної межі. Люди чують те, що хочуть почути. Якщо опонент хоче вірити в мирову, він інтерпретує вашу двозначність як згоду. І це його помилка, не ваша. Але якщо ви знаєте про цю помилку і свідомо її підживлюєте, ви переходите за межу. Рівень 3. Активний обман. Це червона зона. Ви даєте конкретні обіцянки, які не збираєтесь виконувати. Ви створюєте формальні підстави для процесуальних дій через обман. Ви не просто приховуєте наміри, ви створюєте фальшиві факти. Різниця проста і дуже очевидна. Стратегія – це те, що ви робите. Маніпуляція – це те, що ви говорите, не маючи наміру цього робити. Добре, ми розібрали рівні, але як в реальному світі під тиском часу зрозуміти, де ми зараз? У свій час американський філософ Джон Роллс розробив тест публічності. Релокуючи його на нашу ситуацію, можна сказати так. Якщо ви не готові, щоб ваші дії стали публічними і були оцінені професійною спільнотою, ви знаєте, що це не етично. Запитайте себе, якщо цей діалог з опонентом стане частиною судового рішення і буде опублікований, я відчую гордість чи сором? Якщо сором, не робіть цього. Добре. А що робити, коли ви підозрюєте приховування намірів опонентами? Я розробила протокол розпізнати, виміряти, нейтралізувати. Перший крок у цьому, щоб розпізнати сигнали. Сигнал номер 1. Невідповідність слів і дій в листуванні. Невідповідність тону. Надмірно формальні фрази про конструктивну співпрацю при агресивній процесуальній поведінці. Це говорить про бажання завершити справу, але систематично затягує процес. Сигнал номер 2. Надмірна ввічливість. Коли
професійний опонент раптом стає надто люб'язний, це привід для вас насторожитися. Дослідження Роберта Чалдіні виявили існування принципу взаємності. Тобто, коли хтось надмірно люб'язний, він створює для вас психологічний борг. Ви відчуваєте зобов'язання йому віддячити. Не обов'язкова маніпуляція, але варто перевірити. Сигнал номер 3. Штучний дефіцит часу. Нам треба вирішити це до засідання. Опонент вимагає відповіді сьогодні. Це називається принцип дефіциту. Під таким часовим тиском система номер 2 вимикається. Ви приймаєте рішення на емоціях. Бо так настає миттєве полегшення. Сигнал номер 4. Узагальнення без конкретики. Ми готові до мирової. Але які саме умови? Наступним кроком є вимірювання ризиків та нейтралізація. Перетворюйте розпливчасті обіцянки у конкретні зобов'язання. Опонент. Ми готові до переговорів. Ви. Чудово. Давайте зафіксуємо. До якого числа ви надішлете пропозицію? Які параметри обговорюємо? Цифри, терміни. Хто буде уповноважений приймати рішення? Обов'язково письмово фіксуйте всю комунікацію. Це створює два ефекти. Перший – психологічний, оскільки люди менш схильні порушувати письмові зобов'язання. Другий – процесуальний. У вас є докази. Ще однією тактикою протидії виявленій маніпуляції червоного рівня є симетрична прозорість. Не розкривайте більше, ніж ваш опонент. Він просить вашу фінансову інформацію з радістю, але після того, як ви надішлете свою пропозицію. Принцип – взаємність розкриття. Не дозволяйте створювати інформаційну асиметрію. Якщо маніпуляція є очевидною, то найефективніше буде називати її такою прямо. Не агресивно, спокійно. Колего, я помічаю закономірність. Ви просите інформацію, але самі нічого не розкриваєте. Ви двічі обіцяли надіслати пропозицію і не надіслали. Я готовий до співпраці, але на принципах взаємності. Давайте працювати прозоро або визнаємо, що переговори неможливі. Цей прийом має свою назву в психології та називається експліцитним називанням маніпуляції. Тобто, коли ми вербалізуємо прихований вплив, це введе маніпулятора в площину раціонального діалогу. І останнє правило протидії маніпуляції – завжди майте план Б. Якщо переговори – готуйте докази до суду. Якщо відкладення – готуйте запасну позицію. Якщо мирова – майте план судового вирішення. Ніколи не ставте всі ресурси на довіру до опонента. Головне правило – довіра – це добре, але довіра плюс перевірка – це професійно. Підсумуємо. Після цього випуску хтось подумає: «Вау, тепер я знаю, як маніпулювати краще». Але суть не в цьому. Суть в тому, що етична поведінка – це не слабкість, це довгострокова стратегія. Приховування намірів – це не завжди маніпуляція. Іноді це легітимна стратегія. Межа проходить там, де ви переходите від мовчання до активного обману, від стратегічного планування до фабрикації фактів. І тут є 3 ключові думки. Перша – ви не зобов'язані розкривати стратегію. Але ви зобов'язані не обманювати. Друга – якщо ви даєте обіцянку, виконуйте її. Інакше це маніпуляція. Третя – короткострокові виграші через маніпуляції обертаються довгостроковими репутаційними втратами. Пам'ятайте, найкращі адвокати – не ті, хто найхитріші, а ті, кому довіряють і суд, і клієнти, і колеги. Здобувайте ваш репутаційний капітал. Він конвертується в реальні переваги. Судді більш схильні вірити вашим аргументам. Опоненти йдуть вам на компроміси, бо знають, ви не зловживаєте. Клієнти платять премію за надійність. Власне, наступний епізод через тиждень. Закон номер 2. Привертання уваги через драму. Ви дізнаєтеся, як маніпулятори використовують емоційні сплески, чому скандал у залі суду може бути спланованою тактикою, як зберігати спокій під емоційним тиском. До зустрічі в наступному блозі. Ми розглянемо, як емоції та драма використовуються як інструмент впливу і чому навіть досвідчені професіонали інколи потрапляють в цю пастку.